set, you take the TV set. Please wait for me. I'm here, boy. You don't see it. I've caught a cab while you were packing. Із найшвидшим 3G плюс інтернетом збережи час для приємних моментів. В тарифі Smart Plus 8 гігабайтів і 350 хвилин на інші мережі. LifeCell. Підключай майбутнє.